Чи є ризик повторення Чорнобиля-2 в Україні? Як запобігти такому сценарію? Говоримо про це далі з Олександром Харченком, директором Центру дослідження енергетики. Пане Олександре, доброго ранку. Вітаємо вас в прямому ефірі 1+1 і об'єднаного марафону «Єдині новини». Скажіть, будь ласка, хто зараз фактично несе відповідальність за атомну безпеку на Запорізькій атомній електростанції? І чи досі там залишається спостережна місія МАГАТЕ? Доброго ранку. Так, місія залишається, але треба визнати, що навіть сам МАГАТЕ визнає, що вона не є ефективною і не впливає, на жаль, на реальний стан справ. Фактично, де-факто, станція контролюється Росатомом. Відповідні міжнародні структури, фактично всіх ключових країн, які мають атомні комплекси, це в тій чи іншій формі констатували вже неодноразово. І відповідальність на сьогоднішній момент абсолютно повністю лежить на стороні московського режиму. Інша справа, що треба якомога швидше змінювати цю ситуацію, це теж всі розуміють. Включилися вже перші кроки до санкціонування Росатому як компанії, яка мала б якомога швидше, власне, з точки зору міжнародних норм і правил, повернути контроль над станцією реальному власнику, повернути можливість доступу до відновлення безпекових сервісів і безпекових систем українській стороні, але цього не відбувається. І зараз можна констатувати, що і американські, і британські, і інші державні структури, які відповідають за контроль над ядерними об'єктами, ядерною ситуацією, активно працюють над тим, яким чином, якими технічними і політичними засобами впливати далі на ситуацію з одного боку. А з іншого боку йде активна дискусія, яким чином готуватися до моменту, коли станція буде звільнена. Бо Україна вже має досвід деокупації і на деокупованих територіях енергетичні комплекси фактично були зруйновані. Якщо ми подивимося на Херсонщину, там енергетична інфраструктура була знищена в ноль. І, на жаль, ми маємо і зобов'язані очікувати, що Запорізька станція так само буде значно пошкоджена. Ми хочемо вірити, що ці пошкодження не стосуватимуться основного обладнання, тобто реакторів і їх безпекового контуру, але, тим не менш, ситуація буде дуже складною, і Україна опиниться в дуже складною технічною задачею, якомога швидше відновити повну безпеку і нормальне функціонування цієї станції. Це буде дуже непросто. Пане Олександре, я би хотів підхопити вашу думку. Ви сказали про те, що може бути багато пошкоджень на Запорізькій атомній електростанції. А вчора в «Укрінформі» відбулася прес-конференція керівника Держатомрегулювання, тимчасово виконуючого голови Олега Корікова, де він, серед іншого, такі тези озвучив, що там відбувається значна деградація безпеки, також незаконні модифікації обладнання. Тобто росіяни вже протягом року, хазяйнуючи на Запорізькій атомній електростанції, вони щось там модифікують. І от дійсно виникає питання, якщо раптом вони в один день зникають з цієї Запорізької атомної електростанції, то чи впораємося ми з тими модифікаціями, які вони там наробили? Вибачте за це слово, можливо, нахомутали на тій Запорізькій атомній електростанції. Ну, тоді ви мене перепрошуєте, але вони не модифікації роблять, а, вибачте, з гімна і палок генерують тимчасові рішення там, де треба робити нормальні інвестиції і відновлювати певні типи апаратури, яку вони або пошкодили, або знищили, або їхні військові через необережність щось з нею зробили і привели її в неробочий лад. То замість того, щоб просто взяти і привезти аналогічне обладнання, відновити роботу тих ділянок, які пошкоджені з тієї чи іншої причини, а там вже багато причин було, і міни свої вони підривали, і машини в'їжджали куди не треба, і шкодили обладнанню, і там можна довгий перелік давати. Так от, замість того, щоб нормально це відновлювати, вони, вибачте, і за лентою замотують, щоб вже не повторюватись. І це є великою проблемою,
Але це не є складною технічною задачею для українських інженерів. Це наша станція, ми її добре знаємо. Наші інженери її багато років експлуатують і модернізують, тому точно в нас технічних проблем з цього боку не виникне. Пане Олександре, я пам'ятаю, що ви були першим експертом, який в телемарафоні «Єдині новини», власне, нам з Русланом розповіли про те, що, вочевидь, росіян на Запорізькій атомній станції дуже цікавили американські технології. Ви першим, хто про це сказав голос. І тільки тиждень тому, за рік після вже окупації станції, про це заявили в Міністерстві енергетики Сполучених Штатів і закликали росіян ці чутливі технології американські, які там, очевидь, застосовані, не чіпати. Як ви можете пояснити, що лише от минув рік, як американці про ті технології, які там є, згадали і пригрозили Росатому? Ви знаєте, згадали вони відразу насправді. І весь цей час там йшли дуже непублічні, але напружені і перемовини, і сигнали по різних дуже каналах. Я там, може, не стану багато в глибину тут пірнати, але сенс в тому, що добре знали відразу, добре намагалися використати всі неофіційні і непублічні канали для того, щоб полагодити ситуацію. Сподівалися на можливість перемовин через МАГАТЕ і так далі. Є багато романтиків із американського боку теж. Але вже певний час тому впевнилися, що жодних результатів це не принесе. І те, що цей лист став публічним, це, знаєте, це така дуже маленька верхівка айсбергу справжніх дій, які відбуваються. І, на мою думку, відбуваються в добрий для України бік. І ведуть, власне, до санкціонування і дуже точкового, але потужного пресінгу Росатому, який, як я бачу, розширюється з кожним, я не хочу сказати зараз тиждень, бо процес не дуже швидкий, але місяцем так точно. Пане Олександре, от після цього застереження, яке зробили Сполучені Штати Америки Росатому щодо цих секретних технологій або чутливих технологій на Запорізькій атомній електростанції американських, там буквально за декілька днів після того в видання Євроектів з'явилася стаття, в якій йшлося про те, що США посилює тиск на європейські країни з тим, щоб все ж таки ввести санкції проти Росатому. Чи не виглядає це так, що санкції проти Росатому напряму залежать, як Росатом себе буде поводитись на цій Запорізькій атомній електростанції, якщо вони все ж таки полізуть і почнуть ті технології чи то вивчати, чи якось пробувати їх копіювати, тоді ми і дочекаємося врешті вже санкцій проти самого Росатому? Думаю, що ні. Насправді там є чіткі свідчення, є чітка інформація, що все, що можна було скопіювати і вивчити, вони вже це зробили, по суті. І це добре знає і американська сторона, і європейці проінформовані добре про поточну ситуацію. Тут, скоріше, мова йде, ви праві, що певним чином Росатом впливає на те, як будуть розвиватися санкції відносно нього. І дуже залежить те, як буде відбуватися деокупація, бо сумнівів в тому, що вона відбудеться, немає. Але в якому стані Запорізька станція буде, коли деокупація відбудеться, в якому стані буде безпекова складова, в якому стані буде можливість відновлення операцій цієї станції, тут дійсно це точно вплине на те, як швидко і наскільки потужні санкції будуть застосовані до Росатома. Це така доволі спільна позиція наразі. Тому що я хочу пояснити, що немає можливості миттєво накласти на Росатом якісь суперсанкції через те, що він доволі глибоко інтегрований в ланцюжки поставок. А от темп, з яким його виведуть з цих ланцюжків поставок, темп, з яким він втратить ці ринки збуту, цей темп дійсно дуже залежить від того, як вони будуть поводитись при деокупації. Пане Олександре, якщо ви вже говорите про деокупацію і безпеку, скажіть, будь ласка, а що ми знаємо про те, в якій безпековій ситуації ми деокупували Чорнобильську станцію? Звісно, вона була окупована менше 2 місяців, але разом з тим, про що нам говорить той досвід? Ви знаєте, Чорнобильська станція все-таки не була робочою. Вона зупинена, вона в стадії, по суті, припиненої діяльності. Реактори не працюють, вони в стадії охолодження і з метою подальшої розборки. Все-таки статус докорінно відрізняється, там не було прямих загроз операбельності реакторів чи прямих загроз саме реакторним
відділенням, і рівень загроз, безумовно, значно менший. Але треба констатувати, що Чорнобильська станція, по суті, була розграблена до нитки. Тобто звідти було вивезено все, що все, чого вони не боялися, що воно радіоактивне, було або зламане, або вивезене. Мова, мабуть, також йде не про саму станцію, так, а про об'єкти, які там є. Тобто цей конфайнмент, це ж теж дуже складний організм. Накриття. Я кажу про обладнання, про те обладнання, яке там було доступне. Безумовно, там бетонні блоки на місці залишились. Да. Але дуже багато обладнання, машини, комп'ютери, лабораторії. Просто в ноль знищено або вивезено. Все, що можна було вкрасти, вкрали. Все, що вивезти не могли, попсували. А я пам'ятаю, чи то в квітні минулого року, чи в травні, ми мали розмову з працівниками саме зони Чорнобильської заповідної, тобто не самої станції, а тих, хто працює в цій заповідній зоні, в цій зоні відчуження. І там була новина, можливо, пам'ятаєте про те, як росіяни на своїх пропагандистських каналах показували, що вони знайшли в Чорнобилі якусь там біолабораторію, а насправді це був моніторинговий центр, який дозволяв нашим науковцям відстежувати рівень радіації по всій зоні відчуження і так його відстежувати, щоб там по всій зоні відчуження стоять такі маячки, які в цей центр дають дані про те, чи раптом не виходить радіація за межі цієї зони відчуження, чи не міняється її рівень, чи він не вищий, чи не нижчий. Зараз цей моніторинговий центр, я тоді пам'ятаю просто, що цей моніторинговий центр на якийсь період часу перестав працювати, просто тому що росіяни розграбували, от як ви кажете, всю оргтехніку, лабораторії. Зараз там уже налагоджена робота. Ну, десь на 85% від функціоналу, який можна вважати повноцінним, вже відновлено функціонування всіх моніторингових ланцюжків, моніторингової системи. Там частина обладнання просто ще не відновлена, але все, що принципово впливає на безпекові параметри, все, що принципово впливає на моніторинг, воно вже фактично відновлено. Інша справа, що там ще велика робота для того, щоб відновити ті наукові результати, які були досягнуті до вторгнення, і, на жаль, просто частина інформації, вона зовсім знищена, і відновити її буде вкрай складно. Це теж треба констатувати, що є такі безповоротні втрати. Пане Олександре, ми вас давно не запитували з приводу енергопостачання в Україні. На щастя, ця тема не була дуже актуальна. Скажіть, будь ласка, це наше таке оманливе враження від того, що ми в Києві, немає ніяких відключень. Чи зараз повністю вже налагоджена ситуація по всій Україні і експорт електроенергії далі триває і приносить гроші у бюджет? Невеличкий експорт триває, це добре. Ми маємо зараз стабільну ситуацію, більш-менш стабільну ситуацію по всій країні. Тобто вся країна забезпечена електрикою і споживачі мають живлення. Але є одне велике але. Справа в тому, що нас найближчим часом очікують дві події. Одна подія – це завершиться паводок, який цього року на 10-річному максимумі, і «Укргідроенерго» просто максимально працювали ці останні місяці, от лютого місяця, коли почалося в нас таке значне поліпшення ситуації, то це велика заслуга, в тому числі «Укргідроенерго», який замість звичайних 10% в українському енергобалансі видавав 30%. Але ще за кілька тижнів цей паводок завершиться, і гідроенергетика не зможе так багато електроенергії постачати в систему. І одночасно почнуться ремонти атомних електростанцій. Це абсолютно необхідно. Будь-яка атомна електростанція має зупинятись на профілактичні і поточні ремонти. Це безпекова вимога, її не можна відмінити. І тут стоїть дуже важка задача, тому що коли наші гігаватні блоки будуть виходити в ремонти, то дефіцит певної електроенергії може відновитися, і в кінці липня-січні, або якщо в кінці липня-січні, ці ремонти правильно не відбудуться, то в нас буде проблема взимку, бо тоді взимку будуть ремонти.
І я дуже очікую, що Енергоатом таким чином складе графік ремонтів, щоб ми пройшли саме серпневі піки споживання, бо в серпні є певний літній пік споживання електроенергії через високі температури і потрібність охолодження, кондиціонування і так далі. А в нас буде такий пік. Так от, я голосую за те, щоб відключення були в серпні, а не потім в грудні і січні. І тут велике завдання стоїть саме перед Енергоатомом з точки зору складання графіку, адекватності цього графіку, його дуже чіткої і правильної реалізації. Якщо це буде добре реалізований графік і все пройде, як воно має пройти, то за умови навіть там збереження поточної ситуації ми пройдемо без відключень і без великих проблем. Пане Олександре, ви зараз охарактеризували таке довгострокове планування для великих наших енергетичних гігантів. А що би ви зараз порадили нам? Ми ж звикли тепер теж наперед готуватися. Чи людям треба щось в довгостроковій перспективі підготувати до наступної зими? Ви знаєте, я от оптиміст здебільшого, але моя порада людям, якщо у вас є генератор, то змастіть його, мастило поміняйте, бензин заправте і запас поряд поставте. Пауербанки там від пилюки час від часу протирайте, підключайте, заряджайте, розряджайте, щоб вони зберегли свою функціональність. У віршованій формі навіть виходить це. Практично. Себто, знаєте, краще бути готовими. Особливо, що буде восени, передбачити складно. Я впевнений, що будуть повторні атаки, що будуть намагання знову зруйнувати нашу енергосистему. І краще, щоб всі ми з вами були фізично готові до таких загроз. І ця підготовка не пригодилася, ніж навпаки. Пане Олександре, в нас залишається 2 хвилини. Наостанок ми почали з атомної енергетики. Хотілося б закінчити на перспективу далеке майбутнє. Німеччина відмовилася цього місяця від 3 своїх останніх атомних електростанцій. От чому такі прогресивні, на вашу думку, країни, як Німеччина, відмовляються від атомної енергетики? А ми ось укладаємо навпаки навіть зі США угоду про будівництво 20 малих модульних реакторів. Ну, ви знаєте, на жаль, до цієї угоди там ще дуже далеко, тому що, в принципі, в світі перший модульний реактор запрацює у 29-му році. Тому, коли вони доберуться до України, я навіть зараз передбачити не беруся в реальному житті. А з приводу Німеччина і просунута країна, в енергетиці це викликає гомеричний хохіт, тому що гіршої енергосистеми, ніж в Німеччині зараз в Європі пошукати. Викиди в німецькій енергосистемі приблизно в 5 разів вище зараз, ніж в українській, і десь 10 разів вище, ніж у французькій. І без допомоги сусідніх енергосистем німецька енергосистема просто не дієздатна сьогодні. Тому я добре знаю, які дискусії йдуть зараз в німецькому фаховому середовищі, і наскільки важко вони відбуваються, але крок за кроком німці визнають, що їхня енергетична стратегія була помилковою, але не знають, просто реально не знають, що робити, бо вони так налаштували спільну думку проти атомної енергетики, що повернутися до неї неможливо. А жодних суттєвих інших інструментів знайти не можуть. Пане Олександре, ця ваша відповідь, і ще раз такий зайвий привід висловити шану нашим енергетикам, оце порівняння німецької енергосистеми і нашої енергосистеми. Дуже вам дякуємо за це інтерв'ю. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики, був гостем прямого ефіру 1+1.